Там народжується мистецтво. Ми звикли переглядати театральні вистави і зали. Та чи замислювався хоч хтось із нас, скільки людей задіяно у її створенні та скільки часу йде на підготовку до свого професійного свята – Міжнародного дня театру? Дніпропетровський театр опери та балету відчинив двері для журналістів відкритого і показав життя за лаштунками. Театр опери та балету бачила сум, радість, кохання, розлуку. За майже півстоліття тут зіграли сотні вистав та провели тисячі репетицій. Саме тут артисти перестають бути собою, перевтілюючись в чергову роль. А родзинка в тому, що кожну емоцію їм треба передати без слів. В цьому є вот эта вот глубина наша актерська, которая должна быть, это когда тебе без слов, как вот немой человек и даже без каких-то сильных жестов нужно показать, любишь ты человека, или ты расстроен, или ты не рад его видеть, или наоборот ты влюблен. Вот это все нужно передать глазами, а от глаз идет нутро. В театрі 64 артиста балету. Їх робочий день починається о 9-й, а репетиції подекуди тривають понад 5 годин. У нас все тяжело. Это в кардебалете выстроить линии, выстроить руки, позы, позировки, чтобы это все было синхронно. У солистов это оттачивание техники, актерского мастерства, и это каждый день. Все это очень сложно, потому что на сцене нет зеркала, подглядеть невозможно, поэтому это надо довести до автоматизма. Окрім балету, театр приваблює глядачів ще й своєю оперою. На сцені виконавці співають без мікрофону. При цьому їхній голос мають чути в кожному куточку глядацького залу, що вміщує понад 1000 людей. Щоб гарно виступити, оперні співаки вчать по 400 сторінок тексту лише для однієї вистави. І всі мовою оригіналу. Щоб зрозуміти, про що йдеться, і точно передати емоції, для себе роблять переклад. На це уходить дуже багато часу. І на вивчку, і на репетиції, і на впівання, на осознання, прежде всього, і музики, і образу. І ти дуже багато должен дополнительно і почитати, і подумати, осознати якісь речі, яка твоя героїня. Или там герой. У театрі немає дрібниць. Все, що відбувається на сцені, робота не лише режисера та акторів, а й багатьох закоханих в театр людей. В оперному їх майже півтисячі. Ось так декоратори створюють оформлення для вистави. Спершу будують макет сцени в зменшеному розмірі, на ньому промальовують всі деталі. Далі переносять на тканину розміром з оригінальний задник сцени. Цікавий факт – художники все малюють власноруч. Щоб розписати одне таке полотно, витрачають 30 кілограм фарби. Ось ткань, полотно 200 квадратних метрів, сюди влазить тільки половина. Ну, от ескізи приблизно. Вот это они в масштабе маленькие. Полотно 18 на 11 метров. Все вот это вот надо перенести на это полотно. Не можна забути і про оркестр. Саме він передає головне – настрій постановки. Скрипки, віолончелі, флейти, кларнети, ударні. В театральному оркестрі грають від 60 до 80 музикантів у спеціальній ямі під сценою. Помимо того, что они играют музыку, они должны быть во внимании с рукой дирижера и внимание со сцены. Вот этот синтез ямы и сцены, он един. А вы видите, что они сидят глубоко в яме, они не видят сцену. Поэтому это какое-то вот такое шестое чувство, слух, уши, связь с дирижером. Театр живий і великий організм. Тут важливі всі. Бо кожен працівник від костюмера до солістів робить свій внесок у спільну справу – радувати глядачів мистецтвом. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».